Але детальніше будемо говорити про те, що відбувається нині на лінії українського фронту із нашим наступним гостем Сергій Грабський, військовий експерт, учасник миротворчих місій та полковник запасу Збройних сил України з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні! Доброго раді ранку. Бачити в нашому ефірі. Слава Україні! Доброго ранку, героям слава. Пане Сергію, ми зараз уважно стежимо за тим, що відбувається, зокрема, на сході нашої держави, де ситуація є досить таки складною. За останній період фактично ворогу вдалося частково або повністю взяти під свій контроль населений пункт Красна Гора, і далі вони продовжують наступ вже на низку інших населених пунктів. Ось чим зумовлена така потужна активізація з боку ворога, і чому саме на цих напрямках, якими є перспективи там? Ну, знаєте, чим зумовлена така активність? Ну, політичним замовленням. Треба розуміти, що ворогу поставлена задача любою ціною володіти Бахмутом до 20-го числа, щоб Путін міг під час свого звернення 22-го числа доповісти щось своєму охлусу, який буде його уважно слухати і радіти таким перемогам. Тому вони, не рахуючись втратами, кидають в бій все нові і нові підрозділи, вминаючись просто в нашу оборону, там, де вони цього можуть досягти. Але треба розуміти, що ситуація, вона виглядає надзвичайно важкою, але не критичною, тому що так, є часткові успіхи противника на півночі, вони, можливо, навіть вийшли на трасу, яка з'єднує Бахмут з Слов'янськом, але це не означає, що вони досягли таких же успіхів на півдні. Там бої продовжуються, противник відчайдушно намагається просунутися на ділянку дороги, що з'єднує Костянтинівку і Бахмут між населеними пунктами Ступочки та Іванівське. Але там наші хлопці тримають оборону, не допускаючи прориву противника. Тому ніхто не заперечує, що ситуація там є надзвичайно складною. Нашим бійцям необхідно відбивати десятки атак в день, але вони тримаються, туди перекидуються додаткові резерви, які стримують прориви противника. Натомість, знов-таки, справа йдеться про те, що противник не рахується втратами і кидає туди все більше і більше піхоти, оголяючи інші напрямки, і, ну, фактично зводячи на нівець свої потуги на інших ділянках фронту щодо спроб наступу. Пане Сергію, ви згадали за трасу Бахмут-Костянтинівка, та, яка перебуває на півдні нашої країни, точніше, на півдні Бахмутського напрямку. І от я бачу, що на карті від місця дислокації російських окупантів до самої траси там менше кілометра залишається їм. Ми розуміємо, що траса не повністю під вогневим контролем російських окупантів знаходиться, але все ж таки вони дуже близько підійшли до траси. Чи можемо ми спрогнозувати подальші дії після того, якщо ворог зможе перерізати цю трасу, що він буде робити надалі? Ну, об'єктивно, як ми вже бачимо, вимальовується схема така, що противник діє наступним чином. Він намагається фланговими ударами примусити нас або до відходу з Бахмута, або, затримавши нас в Бахмуті, оточити це угрупування військ, яке тримає цю фортецю, ну, таким чином, як вони собі вважають, повторивши Маріуполь в певному допуску. І вони діють абсолютно в класичній схемі, спробуючи здійснити таке оточення наших військ. Як воно буде розвиватися далі, ну, це залежить не тільки від того, як противник буде діяти, а наскільки стійко наші війська будуть відбивати ці наступи і де нам вдасться стабілізувати лінію фронту. Безумовно, ми говорили неодноразово, що Бахмут – це надзвичайно важливий об'єкт, я б сказав так, це вже символ нашої оборони, але оборонятися там можна до тих пір, поки існуватиме військова і політична доцільність такої оборони, тому ми не можемо відкинути абсолютно можливість відходу наших підрозділів з Бахмута з метою уникнення оточення, якщо таке оточення стане, ну, наявним, якщо можна так сказати. Пане Сергію, і давайте про інші ділянки теж згадаємо, зокрема, Сватове-Креміна. Фактично зараз там тривають позиційні такі бої, але під Креміною ворог сконцентрував настільки велику кількість своїх сил, що подекуди вони і вдаються до контрнаступу і, на жаль, успішних. Це незначні просування, там йдеться про буквально сотні, там подекуди навіть і менше метрів, але все одно такий, так чи інакше, але успіх в них є. Невже Креміна для них настільки є стратегічно важливою позицією, що там концентрують такі величезні просто угрупування військ Росії?
Ну, саме так, якщо ми подивимося на карту, ми побачимо, що Креміна – це фактично підступи до Рубіжного, Креміна – це фактично локація, яка, з якої контролюється вся траса, яка йде від Троїцького через Сватове на Сєвєродонецьк, на Сєвєродонецьку агломерацію, яка включає в себе Рубіжне, Сєвєродонецьк і Лисичанськ. І таким чином, якщо ми перерізаємо цю трасу, беремо під контроль Креміну, ми фактично створюємо загрозу прориву на південь від Сватового і загрозу знищення угрупування противника в Сєвєродонецькій агломерації. І саме тому противник, усвідомлюючи цю загрозу для себе, використовує всі доступні ресурси для того, щоб втримати позиції, для того, щоб не допустити нашого прориву, намагаючись відтіснити нас. І я хотів би внести уточнення, ми говоримо не про позиційні бої, а про зустрічні бої, коли обидві сторони, маючи певну кількість ресурсів, намагаються досягти своєї мети атакуючими діями. Це фактично лобові атаки, де і ми, і противник намагаються просунутися. І тому інформація, яка надходить з цієї дільниці, часом є абсолютно протилежна. Одні від джерела повідомляють про просування противника, інші джерела повідомляють про наше просування в районі Креміної. Інтенсивність боїв там так само нарощується. Ми говоримо, власне, про той наступ, про який говорили неодноразово. Вже саме на цьому напрямку. І це стосується не тільки Креміної. Певна активізація спостерігається від частково окупованих районів Харківської області, в районі Дворічної, через Сватово і далі на Креміну. Тобто ця вся частина нашого Східного фронту так само має тенденцію до ескалації. Пане Сергію, а чому ось довкола Дворічної зараз активізувалися бойові дії, на ваш погляд? Це вони так відволікають якісь наші підрозділи? Чи все-таки не полишають надії відвоювати територію, яку вони раніше втратили? Ну, ви знаєте, безумовно, вони не полишають надію відвоювати територію. Їм треба доповісти, що ми зайшли на територію Харківщини, таким чином відвоюючи позиції. Знов-таки, не забуваємо про те, що я говорив вже на початку, що 22 числа Путін має виступити перед російським Охлосом, і там він має повідомити про будь-які перемоги. І неважливо, що Дворічна, вона це невеликий населений пункт, він знаходиться на території Харківської області, і йому треба показати, що просування здійснюється, операція йде по плану, як вони заявляють, незважаючи на ті шалені втрати, які вони несуть. Ну і крім того, чисто з військової точки зору, так, можна сказати, що той напрямок, він є такий більш відволікаючий, більш демонстративний для того, щоб утримати наші підрозділи вздовж лінії бойового зіткнення і не дати їм можливість переміститися на дільниці, в яких є більша потреба у військах. Пане Сергію, перед тим, як перейти до Вугледарського напрямку, я хотіла вас запитати стосовно особового складу російських окупантів і стосовно заяви Михайла Подоляка. Він сказав, що для початку фіналізації війни потрібно знищувати по 5 тисяч окупантів на день. Наскільки це можливо, навіть з урахуванням далекобійного озброєння, авіації, яке нам має надійти? Чи ця цифра взагалі реальна, як така, в подальшому, коли вже отримаємо все західне озброєння? Ну, знаєте, звісно, що ті розрахунки мають сенс певний, але для досягнення їх треба розуміти, що нам потрібно на порядок більше, тобто в 5 разів більше озброєння і бойової техніки. Чому в 5 разів? Ну, тому що ми зараз знищуємо приблизно від 700 до 1000 окупантів щодня. Ну, елементарний розрахунок показує, що інтенсивність вогню має бути в 5 разів більша. Відповідно, висновок такий, що навряд чи ми досягнемо такої інтенсивності, хоча, я скажу так, знищення одного батальйона в день – це так само серйозні втрати для противника, які він несе. І, безумовно, воно значно ослаблює противника, тому що, ну, фактично, за тиждень дві бригади виходять з ладу. Безперечно, хотілося б, звісно, і 5, і 6 тисяч противників буду знищувати щодня, але реалії трошки інші. Крім того, треба розуміти, що противник усвідомлює, з ким він має справу, вони роблять все можливе щодо розосередження своїх сил та засобів. Ну і знаєте, витрати боєприпасів, витрати наших вогневих засобів збільшуються відповідно. Тому, ну, це поки що наша недосяжна мрія, але ми працюємо над тим, щоб вона стала досяжною. Пане Сергію, перейдемо до Вугледарського напрямку. Врешті бої там тривають на околицях міста, але ворогу не вдається просуватися. І зовсім нещодавно у соцмережах бачили відео однієї із проб такого штурму. Росіяни, зокрема, рухалися колоною, їх там наші хлопці розбили просто вщент, не дорахувалися
російські підрозділи, там десятків своїх танків, бойових броньованих машин. І що найцікавіше, коли це відео потрапило в ЗМІ і соцмережі, самі ж росіяни почали просто, ну не те, що зневажати, а навіть ображати і обзивати різними словами вище керівництво Російської Федерації, мовляв, що вони дотримуються примітивних тактик, через що ми втрачаємо вони, тобто техніку, вони втрачають її особовий склад. Як вам така техніка, тактика ведення бою в сучасних умовах, та чи не послідує після цього, наприклад, зміни серед командирів всередині російської армії? Ну, ви знаєте, Вугледар нас хоче, мабуть, відібрати лаври Чорнобаївки, тому що росіяни, вони продовжують з таким же успіхом самознищуватися вже під Вугледаром, як вони раніше самознищувалися під Чорнобаївкою. Ну, тут справа в тому, що, знаєте, в російській армії є стара така дуже давня проблема. Я пам'ятаю, ще коли служив в радянській армії, така проблема існувала, коли відсутня так звана горизонтальна взаємодія і просто інформація і попередження якесь не розповсюджується на інші підрозділи. Тобто вони навіть не знають їхніх задач. Такі, знаєте, вже гіпертрофована оперативна безпека. І саме тому кожний новий підрозділ, який потрапляє на певну ділянку фронту, він просто не має часу ознайомитися з тим, що там відбувається, не має часу зрозуміти, що відбулося з їхніми попередниками. І вони слідують просто тому ж самому шаблону, вони кидають в бій колонами техніку, кидають в бій особовий склад, і це приводить до надзвичайно високих втрат. Чи зважають на це росіяни? Аж ніяк. Аж ніяк. Вони можуть кипіти праведним гнівом, вони можуть там з прокльонами посилатися до військового керівництва, але військове керівництво і раз за разом буде направляти всі ті ж самі колони військ на таке саме знищення. Ця тактика спостерігається, власне, в районі Бахмута, як ми вже говорили, і, ну, скажімо так, в певній мірі вона дає свій результат. Хоча назвати її ефективною і такою, що призведе до перемоги, аж ніяк не можна. Тому, виходячи з того, противник і далі буде кидати під Вугледар, вибачте, свої сили, тому що він, ну, абсолютно чітко усвідомлює стратегічну важливість саме цього населеного пункту. Тому бої там будуть тривати, і від майстерності і навченості наших військ залежить, скільки противник там ще втратить особового складу до того, щоб зупинитися кінець кінцем, зрозумівши недосяжність цієї висоти цього населеного пункту. Пане Сергію, але на вашу думку, чому саме така тактика була застосована? Адже ми пам'ятаємо ще на Київщині, на початку повномасштабного вторгнення, коли росіяни, російські окупаційні війська заходили в такі міста, як Бородянка, Буча, Гостомель, вони йшли колонами. І певно, що вони мають якось аналізувати і з цього якийсь досвід на себе переймати, що не потрібно використовувати дану тактику в подальшому. А тут, на Володарському напрямку, вони вирішили так піти, як то кажуть. Але на Бахмутському напрямку ми даної тактики не спостерігаємо. Ви знаєте, тут я дозволю собі привести один анекдот, який вже народився під час цієї війни, коли російський солдат питає свого офіцера, каже: товариш капітан, а як воюють українці? Він каже: ніхто цього не знає, звідти ніхто не повернувся. Власне, мова йде про це, тому що, ну, вони, як я вже казав, вони не мають навіть історичної такої пам'яті передачі горизонтальної інформації, вони не узагальнюють дані, ну, вірніше, ці дані можуть узагальнюватися десь на стратегічному рівні, але вони не доводяться до військ. І тому той новий командир, який попадає, ну, в ситуацію боїв, він просто слідує тим самим шаблонам, які він вивчав ще років 30-40 тому назад. Тобто колона має висунутися, розвернутися із похідного в передбойовий, потім бойовий порядок і починати висування. Не зважаючи на втрати, не зважаючи на те, що ситуація змінилася, і ми з увагою і цікавістю спостерігаємо за таким прикрим самогубством противника від самого початку їхнього висування. Так, пане Сергію, і ми сподіваємося, що такої тактики вони й дотримуватимуться. Врешті наші військові казали, що хотіли би побачити подібне під Бахмутом, аби просто колоною красиво стояли один танк за БМП, там один за одним, щоб наша артилерія чудово відпрацювала. Пане Сергію, дуже вам дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру. Дякую. За вашу фахову думку. Зокрема, Сергій Грабський, військовий експерт, учасник миротворчих місій та полковник запасу ЗСУ, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам.